Насувається біда, Поле. Харконени задумали затопити нашу планету, щоб знищити врожай прянощів. Не хвилюйся, сестро. Я знаю, що робити. Що? Що це? В біса? Таке? Це шипоподібна профільована мембрана Гідростоп Про Макс від Аквайзол. Найнадійніший гідроізолюючий матеріал у галактиці. Знаю нашому роду. Не страшний ніякий потоп. Шипоподібна мембрана Аквайзол. Надійний захист від води, вологи та конденсату.